Все більше і більше. Навіть попри те, що їх дім знаходиться під окупацією, знаходиться українців, справжніх українців, які просто вже... У них вривається терпець мовчати. І от попри те, що російська пропаганда хоче показати тотальну підтримку окупантів серед мешканців Маріуполя, є люди, які відкрито не підтримують Росію. Сміливий пенсіонер послав за їжі грашистів і сказав, що був би молодшим, воював би проти окупантів. Якщо ви топите за Україну, то значить, що всі повинні... Ви за Україну, так? Да? За Україну, і що я за. За Україну, то значить, що всі повинні топити по-вашому, за Україну. А коли буде тут Україна, і куди ж ви пойдете? Коли буде Україна? Да не буде тут України. Буде. Не буде. Буде. Я говорю, буде.